Бургомістр міста Фільдерштадт Рейнхард Мольт завітав до 34-ї школи, щоб прочитати лекцію з екологічної теми. Візит гостя проходить у рамках партнерських відносин, які тривають майже 30 років. Його урочисто зустріли вихованці танцювального колективу. Наша школа вже дуже давно співпрацює з німецькими містами-партнерами Фільдерштадтом та Остфільдерном. Ми маємо кожного року наші учні нашої школи їдуть до Німеччини, а німецькі учні їдуть до нас. Софія теж цьому році їздила до Німеччини за обміном. Дівчина зізнається, емоцій багато, адже поїздка дала можливість дізнатися чимало цікавого. Марія Чеченко говорить, що їхня школа постійно бере участь в екологічних проєктах. Ми показуємо, що як можна прибрати наше місто за допомогою різних чистих технологій, як можна наше місто очистити правильно, яким шляхом. Спеціально до заходу підготували і виставку на екологічну тему. Тут є все – тварини з різноманітних матеріалів, комахи, букети квітів, шкатулки. Матеріали різноманітні – пластикові пляшки, папір, пакети та інше. А вчитель трудового навчання продемонстрував вироби з дикого горіха, який в розпиляному вигляді має цікаву форму. Виявляється, таке дерево росте в Полтаві. Тема екології важлива не тільки в Україні, а й в Німеччині. В Німеччині темі екології приділяється багато уваги. Ми маємо таке явище, як повторне використання матеріалів, ресайклінг. Гість з Німеччини переглянув виставку із побутових відходів, які отримали нове життя. За словами бургомістра Рейнхарда Мольда, у наших країн є багато спільного. Спільне, що є в Україні і в Німеччині, донести до розуміння молоді та дорослих важливість збереження навколишнього середовища. На захід завітали вчителі зі шкіл, адже саме вони повинні донести до учнів важливість збереження природи. Ми дійсно люди є гостем у природи, і ми повинні пам'ятати, що багатство природи не вічне, і його потрібно берегти. А як берегти саме, як жити в гармонії з природою? Звичайно, що все це покладається на вчителя. Саме вчитель повинен донести до дитини і формувати в дитини екологічне виховання. Окрім 34-ї школи, гість з Німеччини відвідав Центр позашкільної освіти та НВК номер 3 «Червона Калинонька». Там Рейнхард Мольт переконався, що із побутових відходів можна зробити корисні речі.